Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Максим Степанов провів брифінг, який назвав підсумковим. Очільник облдержадміністрації пропустив, що найближчим часом з'явиться указ президента про його звільнення. І зазначив, що не збирається це оскаржувати. Про це повідомила наша кореспондентка Надія Глушкова. Максим Степанов назвав ситуацію суто політичною та повідомив, що звернувся до політсил і громадських організацій, щоб другий тур виборів пройшов чесно. Нагадаємо, сьогодні Кабінет міністрів дав згоду на звільнення голови Одеської облдержадміністрації Максима Степанова. Цю інформацію підтвердив прес-секретар прем'єр-міністра України Василь Рябчук. Указ про відсторонення Степанова з'явився на сайті президента 8 квітня. Два дні тому сам посадовець назвав документ незаконним, бо, за його словами, звільняти голів обладміністрації глава держави може тільки за урядовим поданням. Виконувачем обов'язків голови ОДА президент призначив першого заступника Степанова Сергія Паращенка. Максим Степанов очолював Одеську облдержадміністрацію з січня 2017 року. 12 січня 2017 року президент України Петро Порошенко представив нового очільника Одеського регіону – Максима Степанова. Раніше, з 2011 по 2016 роки, він очолював державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна». Людина, яка налаштована тут працювати, а не їздити по закордонах. Людина, яка налаштована брати на себе чіткі зобов'язання і їх виконувати. За час роботи на посаді голови Одеської облдержадміністрації Максим Степанов відкрив реперфузійний центр в Ізмаїлі та два відділення невідкладної допомоги. Також Степанов запустив проект з підготовки до ЗНО «Будь розумним, бій смарт». У лютому минулого року він запрацював на всеукраїнському рівні. 27 листопада 2017 року Максим Степанов вніс заставу в 600 тисяч гривень за екс-главу Одеського правого сектора Сергія Стерненка. Його заарештували на 60 діб за звинуваченням у масових зворушеннях під час акції проти забудови літнього театру. В даному випадку я категорично уверен, що 128 тисяч за залога по Вікторії, 160 тисяч по Каськіві і 600 тисяч тут. Це несправедливо. За словами Олега Михайлика, це був єдиний випадок, коли Максим Степанов втрутився в міський конфлікт. Він обіцяв з самого початку і після нападення на Світлану Підпалу і на Віталія Устименка, що візьме всі ці питання на контроль, що він в постійній зв'язі знаходиться з головою обласної поліції і обласним прокурором. Але нічого ж фактично не відбувалося. Надія Глушкова, Ксенія Процепова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. В Одесі відзначили 75-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Сьогодні на площі 10 квітня відбулося урочисте покладання квітів біля меморіалу «Крила перемоги». Як проходили урочистості, ви можете побачити у нашому сюжеті. Офіційна процесія покладання квітів біля монументу «Крила перемоги» розпочалася об 11-й годині. Участь у заході взяли ветерани війни, представники влади та містяни. Олена Бусенко разом зі своїм трьохрічним сином Іваном теж взяла участь у покладанні квітів. Роблять це регулярно. Заради цього малий пропустив заняття у дитсадку. Ми кожен рік приходимо, вложимо сюди цвіточки, читаємо наших героїв, по-другому їх не назвати. Що б не случилось, ми все время будемо їх пам'ятати. Всю життя. Дня і дідушки воювали, і бабушки. Це наша спільна перемога, і ми постараємося своїм дітям. 95-річний Микола Московий – ветеран Другої світової війни. Він один з тих, хто звільняв місто у квітні 44-го року у складі 900-го окремого інженерного саперного батальйону. Перед боєм было обращение военного совета фронта к нам, ко всем воякам, чтобы не разрушать город. Больших орудий не было. Была у нас 45-ка, и ту оставили. И мы пошли только со стрелковым оружием. В Одессу вошли 10-го. Очень большой был снег, крупа такая страшная. Після завершення урочистостей всі бажаючі мали змогу послухати виступ військового оркестру почесної варти полку президента.
Музиканти виконали для присутніх низку музичних творів. Сергій Козачинський, Борис Мисливцев, ЮА Одеса. Сьогодні від проспекту Шевченка до площі 10 квітня пройшли колоною курсанти Морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія. Парад присвячений 75-й річниці визволення Одеси. Традиційний марш коледжу. Вже 10 років ми виходимо на вулиці Одеси в ознаменування подвига наших дідів і прадідів. Ребятам потрібно пам'ятати подвиги їх дідів і прадідів. І найголовніше, вони самі розуміють, що це якби наш такий знак уваги прошедшим поколінням. Ми готувалися, починаючи з зими, десь з січня, напевно. Майже кожного дня марширували. Це все-таки велика честь провести весь коледж у 75-ту річницю. Ми хочемо показати, що ми пам'ятаємо своїх героїв. Нагадаємо, 10 квітня 1944 року в ході Одеської операції, що здійснювалася у період з 26 березня по 14 квітня того ж року, військами 3-го Українського фронту Одеса була звільнена від нацистських окупантів. Зараз ви бачите історичні кадри визволення Одеси. У районних адміністраціях Одеси біля відділу ведення державного реєстру виборців утворилися черги. Зокрема, до Приморської та Київської райадміністрації прийшли люди, аби зареєструватися та змінити місце голосування під час другого туру виборів президента України. Приморській райадміністрації у черзі до відділу ведення державного реєстру виборців стоїть 19-річний Дмитро Шевченко. З Донбаса до Одеси хлопець переїхав у 2014 році. Він прийшов до адміністрації, аби змінити місце голосування під час другого туру виборів президента України. Хочу поміняти своє місце голосування, так як прописано немножко в другому місці. В перший тур було теж достатньо багато черги. Ну, звісно, поменше, тому що все-таки було більше часу на це все, і люди меншим потоком йшли. Так как всего неделю дали на смену голосования, получить открепительный талон, то это относительно проблематично стало именно на второй тур. Також у черзі на зміну місця голосування стоїть Олександр Саніна. До Одеси з селища Саратова вона переїхала 5 років тому. Дівчина каже, що це перші вибори, коли вона буде голосувати не вдома. Вихідний день у мене. Я прийшла, у мене є сьогодні час, я прийшла. Посмотрим, скільки займе. Вижу, що людей багато. Я взяла з собою паспорт, оригінал і копію і справку з місця роботи, тому що дійсно працюю в місті Одеса і можу тут проголосувати. У Київській райадміністрації, що на Корольова, у черзі на отримання посвідчення на тимчасове голосування стоїть Вікторія Гончарова. Прописана я в Одеській області, туди не можу поїхати проголосувати. І тому звернулася в цей центр. Заявлення я написала в минулий четвер, сьогодні вже забираю тимчасове посвідчення на голосування. Предыдущий раз точно так же я зробила. Для зміни місця голосування потрібно подати документ, який обозначає нахождення чоловіка в тому или іному місці за ісключенням свого избирательного адреса. Люди їдуть віддихати, люди їдуть лічитися. Многі з них з 12 числа члени избирательных комиссий, члены окружных комиссий. Это все подходит под временную смену места голосования. В приеме документов участвуют все сотрудники отдела. В отделе 7 человек. У нас штатное расписание, оно определено 7 человек, и как бы другого варианта тут не рассматривается. Змінити місце голосування виборці можуть до 15 квітня включно. Ксенія Процепова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Організатори сервісу велопрокату «NextBike» в Одесі та громадська організація «Веловектор» звернулися до міської ради із проханням покращити велосипедну інфраструктуру у місті. Про це нашим кореспондентам повідомив керівник громадської організації «Веловектор» Олександр Прохоров. Одесса в городском режиме вообще не рассчитана на велосипеды. У нас нет велосипедных дорожек, практически нет, только первые появились. И для того, чтобы этот сервис развивался так, как хочется, вот в геометрической прогрессии, естественно, надо развивать нашу велосипедную инфраструктуру. И поэтому хочется, чтобы городские власти еще раз обратили внимание на то, что Одессе нужна велосипедная инфраструктура. На сьогоднішній день в Одесі працює 9 станцій, де можна взяти на прокат велосипед, попередньо зареєструвавшися у програмі. Разова поїздка до 60 хвилин коштує 20 гривень. Станції знаходяться у центрі міста, у парку Шевченка та парку Перемоги. На сьогодні в місті таких велосипедів 80.
Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!